В Україні історично та офіційно усталеним є тричленне найменування особи. Це прізвище, ім'я та ім'я по батькові. І кожна із цих складових – це не просто набір звуків, це своєрідна історія роду. В одному із попередніх випусків ми з вами говорили про імена, сьогодні ж мова про прізвища. Вітаю! Прізвища, як офіційна назва, з'являються в українських документах 14-15 століть. Їх мали представники тодішньої суспільної верхівки. Купівля і продаж майна, передача її у спадок, ці та інші юридичні дії потребували точності в оформленні документів. Тож лише самого імені стало замало. Так з'явилися спадкові родові прізвища. Основна ж маса населення України здобула прізвища після того, як у 1632 році київський митрополит Петро Могила доручив парафіяльним священникам вести метрики народжених, одружених та померлих. Найчастіше базою для створення прізвищ слугували імена батьків, найчастіше саме батька, оскільки він був головою родини. Це, наприклад, прізвища Іваненко, Петренко, Борисюк, Тимчук. Цікаво, що суфікси «ук-юк» вказували на старшу дитину в родині, а «енко» – на меншу. Від імені матері прізвища утворювалися рідко, переважно тоді, коли жінка залишалась удовою або мала чоловіка, як то кажуть, слова доброго невартого. Це, наприклад, прізвища Мотренко, Настенко, Химчук. Існує велика група прізвищ, що вказують на місце проживання та національність його власника. Наприклад, Татарчук, Москаленко, Ляшко, Бойко, Волинець. Знали людину і за тією справою, якою вона займалася. Так з'явилися прізвища Боярчук, Вознюк, Гетьман, Пушкар, Солдатенко. Але, наприклад, чим займались стельмахи, абондарі? Ці слова сьогодні виходять з активного словникового запасу української мови, замінюючись сучасними модними назвами професій. Але прізвища ж залишаються. То от, до прикладу, бондар – це майстер з виготовлення діжок, дерев'яних відер. Гончар – це ремісник, що робив посуд, кахлі з глини. Стельмах – це майстер, що виготовляв та направляв сани, вози. Кушнір – той, хто вичиняв хутро із шкіри та шив хутряні вироби. Гармаш – майстер, який виготовляв і обслуговував гармати. Бортник – той, хто займався лісовим бджільництвом. Гутник – майстер, що виробляв посуд та інші речі зі скла. Індивідуальні ознаки людини – зріст, вага, тіло, фізичні вади та психологічні риси лягли в основу таких особових найменувань. Наприклад, Малишко, Довженко, Кривоніс, Мовчун, Горбатенко, Репетило, Плаксій. А якщо вам доводилось зустріти людину на прізвище, наприклад, Нагнибіда чи Перебийніс, або ж ви самі носій такого прізвища, знайте, це прізвище наших пращурів, які були козаками. Саме такі колоритні прізвища з гумористичним часом відтінком побутували у Запорізькій Січі. Аналогій таких найменувань немає в інших мовах. Це особливість саме української системи особових назв. Ніде більше ви не почуєте «май борода», «тягни рядно», «не їж борщ», «гризи дуб», «затули вітер», «не святи паска», «завали піч», «гуляй день». Вимовляються і пишуться українські прізвища за правилами вимови та за загальними нормами саме українського правопису. Але є тонкощі написання та відмінювання прізвищ іншомовного походження. Так, наприклад, у прізвищах допускається передавання літери «G» двома способами. Наприклад, буквою «Г» – Вергілій, Гарсія, Гегель, Гете, Гулівер, і буквою «Г» – Вергілій, Гарсія, Гегель, Гете, Гулівер. Подвоєні приголосні зберігаються. Наприклад, Мюллер, Руссо, Торічеллі, Шиллер. Також варто зауважити, що не відмінюються іншомовні прізвища на «а» з попереднім голосним і на наголошений «а», також ті, що закінчуються на «е», «є», «і», «ї», «о», «у». Наприклад, Дюбуа, Дюма, Гейне, Гетте, Лавуазьє, Кюрі, Гюго, Дідро, Шоу, Камю, Хорхе. Прізвища можна назвати однією із нерозгаданих донині таємниць України. Вони є найрізноманітнішими у світі. Водночас їх доволі легко систематизувати. Чим пояснюється цей парадокс, як правильно вимовляти та писати українські прізвища, дізнаєтесь далі у програмі. Всі українські прізвища поділяються на іменникового типу і прикметникового типу. До прикладу, до іменникового належать на зразок кукурудза, паляниця,
так, там, до прикладу, Гончар, Швець і подібні. До прикметникового типу належать прізвища Береговий, Біла, Чорний і приблизно такого гатунку. Також від цього залежатиме і особливості відмінювання українських прізвищ. Візьмімо до уваги, що іменникові прізвища відмінюються на зразок іменників відповідних груп та відмін. Отож, маємо, наприклад, прізвище Паляниця, відповідно, Паляниці, Паляницею і інші відмінки. Так? Якщо ж ми маємо прізвища, в яких можливе чергування приголосних. До прикладу, муха, але кому? Мусі, Івану, Іванові. Так? Це явище нормальне, закономірне, тому не боїмося чергування. Ще, наприклад, осика, знову ж таки, осиці, виданий певний документ і так далі. Також ми маємо бути уважними і обов'язково пам'ятати про те, що прізвища чоловічі з кінцевим «о» та приголосним вони відмінюються. Жіночі прізвища аналогічного типу є невідмінюваними, тому доволі часто про це забувають і допускають помилки. Отож, наприклад, Антонюк – Оксана, Антонюк – Оксаній, Оксаною і подібні. Але Антонюку, там, наприклад, Іванові, Антонюком, Іваном. Щодо відмінювання прізвищ прикметникового типу, то, звичайно ж, вони будуть відмінюватися як відповідні прикметники. Маємо, наприклад, Береговий, Берегового, Береговому і так само жіночий рід. Берегова, Береговій, Береговою. Щодо прізвищ з кінцевим «о», вважаю за необхідним наголосити, тому що, до прикладу, прізвища Сидоренко, Іваненко, Степаненко і подібні у чоловічому роді відмінюються, але у жіночому не відмінюються. Тому маємо, до прикладу, Степаненко, Ользі, так, Степаненко, Ольгою, але Степаненко, Степаненком, перепрошую, Олексієм, Степаненкові, Олексієві. Також хочу звернути увагу на особливості подвійних прізвищ. Саме маю на увазі відмінювання прізвищ, які складаються з двох частин. Але якщо ця частинка перша є повнозначною, тобто вона може бути самостійною, вони обидві відмінюватимуться. До прикладу, не чуй Левицький, не чуя Левицького, не чуєм Левицьким, так? Але якщо перша частинка є неповнозначною, тобто вона не може виступати самостійною, то вона залишається незмінюваною. До прикладу, композитор Кос Анатольський, Кос Анатольського, Кос Анатольському. Так само, драй хмарі, драй хмарою і подібні. Прошу звернути увагу на особливості прізвищ із кінцевим «ів». До прикладу, Антонів, Миронів. Проте під час відмінювання відбуватиметься чергування голосних і матимемо Антонова, Анмиронова. Прізвище – це ідентифікатор людини. Мова – це безсумнівний ідентифікатор народу. Саме завдяки мові ми можемо зрозуміти, з ким ми маємо справу. Такої думки притримується і Анастасія Кобильник. Більше про свої думки та переконання дівчина поділилась із нами. Українська мова для мене зараз – це про свідомість і про націю. Тобто наразі українська мова – це той інструмент, це той механізм, який допомагає мені зрозуміти, з ким я говорю, з ким я спілкуюсь і серед кого я знаходжусь. Тому що якщо я йду по нашому місту, в нашій країні чи навіть за кордоном, і я чую українську мову, я розумію, це українці, це мої люди. Якщо я чую якусь іншу мову, я розумію, що це люди не мої, це люди іншої нації, іншої країни. Тому для мене це в першу чергу
можливість зрозуміти, це моя людина чи це не моя людина. Насправді я з україномовної родини, я завжди сама говорила українською, я завжди відстоювала українську мову і розуміла її значення. З повномасштабним вторгненням в цілому нічого не змінилося, навпаки, ще більше є розуміння, чому мова має значення, чому мова важлива і чому потрібно переходити на українську або покращувати українську мову. Бо я за те, щоб в Україні була українська, але я розумію, якщо я це пропагую серед людей, які тільки переходять, я сама маю покращувати свою українську мову. Допомагаю зараз, нещодавно створила акцію «Мовлю українською» до Дня української писемності та мови. Ми зробили таку невеличку відеоакцію. Ми зібрали усіх небайдужих людей, яким болить за рідну, які хочуть захищати українську, і з певними такими написами, гаслами зняли такий невеличкий ролик про те, чому мова має значення, що за нашу мову зараз вмирають, що за нашу мову зараз активно борються, і про те, що це наше українське, його потрібно берегти. Пролягла дорога і твоїх воріт, до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній зліт, знаєш ти одна. Але осінь, оте зліт, лісцям ще не крила, бо до тебе на весені я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас чорткий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. О, твій голос, плотський голос, щедра повінь, ямоколо, зеленколо, з нею повин. Чорти лист паде і висте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими на весні. Квіткою наснися синьокою, та нині мені далині. Коли я спілкуюся, я намагаюсь не вживати суржик, виправляти себе, навіть прошу своїх друзів чи рідних, кажу, якщо я кажу, наприклад, «да», виправте мене, будь ласка, на «так». Тобто це слідкування за своєю мовою. Наступний крок – це, звичайно ж, література, мова, фільми, якісь подкасти, навіть підписки в Інстаграмі на людей, які ведуть різні сторінки про мову, наприклад, там Андрій Шимановський і так далі, і слідкую за цим, і таким чином це вдається покращувати. То я пам'ятаю свій перший вірш, і він для мене є знаковим, бо перший вірш я написала у 7 класі. Це було завдання на урок зарубіжної літератури. Вчителька попросила написати будь-який вірш, він міг бути маленьким, великим. А тоді якраз почалися події Майдану, і я написала вірш про нашого героя, про героя на той момент АТО. Це досі мій найдовший і найболючіший вірш. Я не можу його зараз читати, бо він про біль, він про втрату, він про боротьбу за Україну, яка триває і надалі. І з цього моменту я почала пробувати писати, активно пишу 5 років, і зараз значну частину моєї творчості займає саме творчість війни, поезія війни. Бо для мене вірші – це не просто рядки, це не просто рима, для мене вірші – це те, що ось тут, і коли я відчуваю тут, воно виливається у вірші. Якщо ви зрозумієте, що мова дійсно має значення, ви можете не спілкуватись нею, скажімо, ідеально, ви можете використовувати суржик, чи ви можете робити помилки, але ви будете розуміти, хто ви і навіщо вам це, і це допоможе перейти на українську швидше і якісніше. Тому тільки пробувати говорити це з будь-якою мовою працює, і з українською в тому числі. А наша задача як носіїв мови – це допомогти таким людям, тому що я розумію, що це може бути важко, це певний крок і в якесь, можливо, не зовсім відоме, не зовсім зрозуміле. Тому для себе я ставлю задачу допомогти таким людям. А порадити для дослідження на дозвіллі сьогодні хочу вам онлайн-ресурс «Рідні». Тут можна безкоштовно дізнатися поширеність свого прізвища та ім'я на території України чи кількість осіб, що мають ідентичне. Також за допомогою нього можна дослідити генеалогію свого роду. Так, ввівши прізвище чи ім'я, на карті України буде виділено території, де воно поширене, та кількість осіб, що є його носіями, як загалом, так і у вказаному регіоні.
На карті можна перевірити згадки носіїв прізвища у різних соціальних верствах. Багато прізвищ промовисто вказують на приналежність до певних верств. Це, наприклад, шляхти Речі Посполитої, старшини Гетьманщини та дворянства Російської імперії. На сайті «Рідні» можна ретельно дослідити свій рід, знайти скани метричних книг, транскрибувати записи, відтворити дерево роду і врешті з'ясувати унікальність походження власного прізвища. Прізвище – це не просто запис у паспорті, це своєрідний код, у якому історія та сила наших пращурів. Тож вивчайте, досліджуйте та, головне, правильно називайте прізвища. Вам дякую, що додивились випуск до кінця. Побачимось!